постійно вдосконалюватись, знаходити нове бачення мистецтва. Саме так живуть професіонали. І сьогодні ми вас познайомимо з фотографкою Тетяна Шлапак, вже є у нашій студії. Таня, раді вас бачити. Здравствуйте. Фотографка, яка багато чого вже випробувала у своєму професійному житті. Ми раді, що ви сьогодні у нас і дуже хочемо подивитись фотографії, подивитись ті світлини, якими ви захоплюєтесь, з якими ви працюєте, і які сьогодні ми теж побачимо. Пригощайтесь чаєм, дякую, і будемо говорити. Тань, я знаю, що справді портрет у вашому виконанні, він завжди особливий. Він наповнений чимось тим, чого немає навкруги, ви придумуєте самі. У вас є якесь бачення. Як ви бачите його? Мені здається, що у кожного фотографа або художника є своє бачення, тому це не є дуже дивним. Мені здається, що воно в мене є. У мене є різні портрети, я роблю або зовсім прості портрети. Я зараз працюю з музикантами, акторами і намагаюся, щоб нічого зайвого не було в портреті, тому використовую лише людину, яка мене цікавить, і більше нічого. Більше як нічого ви зайвого. Працюєте з нею? Теж чула багато про вас. Знаю, що люди, коли просять з вами попрацювати, то ви їх бачите не так, як вони. І вони вам довіряють. Вони кажуть, добре, нехай буде так, як ви бачите. Це справді важливо, коли фотограф дивиться на вас і може знайти те, чого ви ще в собі не знаходили раніше. Так, ми дивимось насправді на себе завжди у дзеркало, думаємо, о, ми ось такі. Ми думаємо так, що ми так себе транслюємо у світ, але насправді у нас є інша міміка, яку ми не бачимо у дзеркало. А фотограф, я у цьому випадку, я дивлюсь на людину, я бачу її гарні риси, я бачу її гарні сторони, тому мені завжди хочеться на неї приміряти якийсь або образ, або убрати все зайве і сфотографувати її таку, яка вона є у житті. Ось тому. Чи бували суперечки, коли людина каже, та ні, я зовсім не така, оце ж так ви мене показали, я інша? Суперечки були. Іноді людям складно прийняти себе. Ось цим я часто працюю, особливо з жінками, коли вони не можуть прийняти, коли я їх показую такими, які вони є, їх гарні риси, їх гарні сторони. Може їх дещо сексуальними, якими вони не звикли себе бачити. І вони повинні прийняти це. І це дуже важливий період в фотографії, коли я працюю конкретно з людиною, з її психологією, то важливо прийняти себе. Ось це. Той період прийняття, він може тривати якийсь час. Ми зараз, до речі, бачимо ваші роботи. Тань, ви трошки прокоментуйте, трошки розкажіть про них. Тут зараз ви бачите фотографії, більш арт-фотографії. Це арт. Я часто люблю знімати зимою. У мене зимою натхнення просто зашкалює. Енергія знароджується, так, інша, і, так? З'являється. Я роздягаю людей, і ми йдемо на сніг, і там фотографуємо, вони мерзнуть, але ми виходять дуже. Якраз те, що треба, так? Так. Вони в екстремальних ситуаціях ведуть себе зовсім не так, як у звичайному житті. Та ви психологиня, Таня. Ви шукаєте в людини щось таке, з ним працюєте потім, з тим почуттям. Зараз ми бачимо вже такі класні роботи. Не знаю, вони мені всі подобаються. Ви вмієте працювати зі світлом, дуже класно його ставити. Дякую. Це конкретно портрети джазових музикантів наших дніпровських. Ми маємо дуже сильне ком'юніті джазове, тому і мені подобається з ними працювати як з окремими персонажами, тому що в джазовій музиці немає колективу музикального, це не гурт. Вони кожен з них особистість. І тому я роблю. Роблю їх конкретні портрети. А у цій серії я взяла цвітову палітру Рембрандта і хотіла її перенести на ці фотографії. Я чітко брала референси Рембрандт, які він використовував кольори і носила фотографії. А я дивлюсь, вони схожі, просто схожі на картини. І я якраз думала, що ж тут іще такого? Чи це сепія, чи це додається якісь... А тут виявляється, що ви взяли всю гаму.
Ну, конкретно, да, цвітову просто палітру. Просто неймовірно, неймовірно. А, колір. Якщо ви бачите, що він трошки не підходить для вашої зйомки, міняєте, змінюєте все, чи вже потім? Ну, пост. Я дуже багато роблю посту. Ну, не то, що там фотошоплю там, людину до в незнаваності, а кольори, міняю кольори. Я дуже люблю, надихаюся кінофільмами. Наприклад, той, що біжить по лезу, там кольори зовсім такі жовті, сині, червоні. І я їх дуже люблю вносити в свої фотографії, але це вже арт для, наприклад, репортажної зйомки, це не дуже підходить, для людей з класичними портретами теж не підходить. Але мені так завжди хочеться використовувати ці кольори. Тань, я думаю, вас підтримають, особливо, якщо ви будете вносити своє бачення, свою ту родзинку, яка у вас народжується, то люди можуть сприйняти. Це те, чого не було, те, як ви бачите. Інша людина буде бачити по-своєму, так? А ви якраз в тому і є майстриня, в тому, що ви це можете показати, ви можете донести. А чи складно людям зараз сприймати те, що ви даєте? Ну, складно сприймати. Я не приносила те, що я показую, але зараз я працюю з оголеним тілом, і ось це у людей визиває дуже багато агресивних емоцій. Я не Чому? Просто, я не знаю, оголене тіло завжди визивало агресію, але якщо ми повернемося до художників античності, вони завжди використовували тіло як Ну, ми зараз вчимося на тих античних художниках, ми бачимо, як вони будували фігуру, як вони там, ну, взагалі, якщо це скульптура, наприклад, чи це, наприклад, якась робота, так, ми вчимося, ми дивимося, наскільки вони якісно показували це все, так, і в тому є великий плюс, чому ми можемо бачити негатив? Негатив, можливо, просто зараз, він спаплюжений часом, може так. Може і так. З точки зору Юнга, він каже, якщо у вас це визиває агресію, тому це щось те, що ви собі не дозволяєте. Я вважаю, що люди, багато хто з нас не дозволяє оголювати своє тіло у зв'язку з роботою, там, статусом, ми не можемо оголяти, але ми можемо оголяти для себе, і ми прийшли у цей світ голими, і тому я думаю, що нічого страшного в цьому немає, якщо це не вульгарно, а подавати з точки зору художнього, то це дуже Це дуже гарно, це гарно. Підкреслює людину, і якщо вона оголена, то це, мабуть, інше сприйняття. Зараз багато людей вже ходять і на пленери, наприклад, з оголеною натурою, і просто на арт, різні зйомки. Тобто все це є. Воно поступово, потихеньку, але зароджується. У Львові, в Києві вже дуже багато таких проєктів. Вони і з'являються в нашому місті. Є також. От Дніпровський будинок мистецтв там постійно проводяться кожної суботи і кожної неділі. Там люди малюють оголену натуру. Тобто ми вже до цього приходимо. Я думаю, незвично трошки, можливо, для фотографії і для того, як сприймається взагалі ця робота потім. Може, людині соромно викласти, так? Може, щось там її тримає, так? І таке також. А роздягнути? Як складно роздягнути модель? Це ж треба пропрацювати з нею це все, всі моменти. Ну, якщо я скажу, що це не дуже складно, це не прозвучить дуже так. Ну, ви вмієте це робити, так, Таню? Ну, я вмію роздягати людей. Роздягаєте повністю, так? Щоб видно було вже її сутність. Отут найголовніше. Світло. От робота зі світлом у вас, вона, я вже помітила і казала, вона така особлива у вас. У вас є якісь світлові прибори, чи ви поставили в студії щось? Як ви працюєте з цим? От зараз знову дивимося ваші роботи. Я працюю з натуральним світлом, тобто в тих умовах, які є, звісно, я використовую там золотий час, якщо мені потрібно знімати там на природі. Але якщо я знімаю у приміщенні і в мене є вікно, мені цього достатньо для того, щоб отримати гарний портрет. Ну, також, звісно, я працюю в студії, там вже багато різних схем. О, це
гурти, джазові музиканти. Я от цікавий там момент показувала фотографію. Ми знімали на Інтерпайпі, на дуже такому місці, не дуже де можна було знімати, але ми зробили з гуртом такий арт. Дівчата були одягнені в чорні сукні, у них були закриті обличчя чорними масками. Нічого собі. Це все ваші ідеї? Ви ж самі це придумуєте все? Ну так, так. Ну, я не знаю, вони просто божевільні ці. Я чесно вам скажу, Таня, я такого ще не бачила. І коли дивлюсь, як ви виставляєте людей, так можна сказати, що є художнє бачення. Тобто ви кожну лінію виставляєте, таке враження, що домальовуєте потім. Дякую, дякую вам за такий... Не домальовуєте? Не домальовую. Мені сподобалось інтерв'ю Хельмута Ньютона. Він казав, що я не даю своїй моделі імпровізувати на сцені. Я чітко бачу кадр і я хочу його отримати. Я спочатку думала, треба давати людині більш свободи, а потім думаю, ну ні. Може, якщо я бачу так, то чому б ні, чому б не оце отримати? Оце все це ви бачите. Це так, все ви. Так. Ви їх ставите, ви їх там роздягаєте, ви їх показуєте. Так? Що вони взагалі можуть робити? Я просто знаю, наскільки у вас працює фантазія. Я собі уявляю, що вони можуть зробити у вас на зйомках. Ну, на знімальному майданчику інколи це різні люди, але мене називають Адольфовною. Бо я дуже жорстко працюю. Так, стали вимагаєте? Тут, так, працюємо, відкрили глаза, дивимось на мене, працюємо. Тобто я дуже жорстко, але це людям допомагає знати, що ми включатися зібралися. В процес. Да, зібралися, і ми зараз працюємо. Тому... Який найулюбленіший жанр фотографії у вас є? Це, що це, арт? Що це? Ну, арт може бути різним. Ну, арт зараз портрети. Портрети, дуже люблю портрети, чоловічі портрети. Ну, я, мабуть, жінка, і тому мені подобаються чоловіки. От. Репортажна зйомка. Я зараз уходжу в репортажну зйомку. Це теж дуже цікавий процес, тому що ти ні на що не можеш впливати, але можеш вихоплювати гарні моменти з. Це швидко треба реагувати. Це зовсім інший підхід до мистецтва. От репортажна взагалі вона така складна, теж складна, свого боку, да. Зйомка. Тут немає часу думати, треба ловити, знати свою техніку добре. Тому, да. А ви вже достатньо напрацювали в техніці, розбираєтесь, там скільки багато ж років ви працюєте, так вже можна перейти до репортажної. Чи ви одразу взялися за цю справу? Ні, репортажна не одразу пішла. Коли я відчуваю, що все, можу це робити, я за неї взялась. А фотографую я вже, мабуть, років 15, так. Ну, так, тому... активно фотографуєте, активно, так? Ну, ви ж все одно не хотіли з самого початку фотографувати? Чи було таке у вас натхнення, бачення, бажання працювати з фотоапаратом? Ну, у мене з дитинства був маленький фотоапарат, і я всіх там вдома так стали, зараз будемо фотографуватися. Мені це дуже до вподоби було, тому я думаю, що це ще й прийшло з дитинства, і вже зараз набуло сили. Що для вас сили. У фотографії найголовніше? Контакт з людиною. Я насправді не люблю знімати щось окремо людей. От мені цікава людина, і я дивлюсь от в її очі і думаю, о, я хочу її знімати, от і все. І знаю вже, де я її хочу знімати. Тому для мене важливіше людина. А репортаж, от це треба взяти камеру, налаштувати її одразу, так? І зробити там, не знаю, 100 знімків підряд, чи як взагалі працюють люди? Я роблю 1-2 тестових кадри. Ну, коли в тебе вже є опит, ти вже знаєш, які налаштування ставити в камері. Зараз камери такі, що можна і на автомат поставив, і все в тебе буде гарно. Тому 2 тестові знімки, і далі пішли шукати ракурси, там, нащупувати ситуацію. А ви нещодавно повернулися з подорожі, ну, поїздка, так? Поїздка була, це професійна у вас була поїздка, так? Я розумію, ви для себе відкрили щось нове. Розкажіть про свої враження. Ну, це репортаж, так? Це був репортажна зйомка. Я їхала як фотограф у складі команди Європейської асоціації бізнес-жінок. Це було дуже цікаво.
цікаво, тому що мій світ перевернувся з голови на ноги, або навпаки, з ног на голову. Ось, це було дуже цікаво насамперед побачити іншу країну, а з іншого боку попрацювати з такими людьми, як принцеси, шейхи. Це було дуже цікаво, коли ти до них наближаєшся, можеш їх познімати і все так. Дрес-код треба було витримувати? Чи? Так. Так? Який був дрес-код? Костюмчики, брючки. Тут все повинно було бути закрите, ножки закриті, тому так. Якась було перевірка була до того, так? Фотографів перевіряють? Мене порекомендували, і саме головне те, що я була жінка з рекомендаціями, тому мене взяли, і зараз я вже в команді Європейської асоціації, тому це можете вже їздити, так, і вільно працювати. Чи були складнощі? Складнощі лише з англійською, тому що вона за необхідністю, її треба використовувати, а так жодних. Ну, фотографові можна просто знімати і показувати потім результат, так? А чи задоволені ви були тим, що зробили? Ну, мені головне, що мені сказали, що були задоволені моєю роботою, а це сам фотограф ніколи не буває задоволений своєю роботою. Ну, мені здається, ти завжди там чимось не задоволений. Так, тут світло, тут щось, тут колір не той, тут я не той ракурс зайшов, але коли тобі кажуть, дякую за працю, і все було дуже гарно. Мабуть, все було гарно. Та, все одно, ідеальний знімок, він є якийсь, він існує? Чи ви постійно будете казати, що там щось не так? Та постійно куди є рости. Ну, постійно. Ти можеш, завжди ти опереся у чийсь потолок. Тому стеля, для когось ми стеля, для когось ми підлога, тому треба от завжди рости. Мені здається. Це так. Звичайно, якщо в ідеалі, то так. Але ж щось повинно подобатись найбільше. Є якась робота, ви можете подивитися на неї і сказати, тут добре, мені вона подобається. Так, можна подивитися, що так, все гарно пройшло, я зробила гарну комунікацію, тут все гарно вдалося все. А насправді я роблю такий аналіз раз у рік. На Новий рік ми всі робимо, як з понеділка ми починаємо нове життя. От на Новий рік я дивлюся, що я зробила за рік, дивлюсь, що було добре зроблено, що було не дуже, як пройшов ріст. Ну, аналіз свій треба робити, тому що якщо ти не робиш аналіз, ти можеш бути завжди незадоволений, займатися самобічуванням, і це не дуже буде. Ви правильно аналізуєте, тобто дивитесь, де пішов ріст, де стало ще краще, а що треба трошки, можливо, підтягнути на ваш погляд, знову ж таки, так? Тому що ідеальна фотографія, вона колись таки повинна ж бути. Я думаю, що у вас такого випадку не буде. Це не ви будете все одно щось там десь знайдете. Але насправді, якщо отак от говорити досить об'єктивно, чудові, творчі, дуже креативні роботи. Завжди ви надихаєте людей своєю творчістю. Тому хочеться побажати вам успіху і надалі працювати, ніколи не залишати цієї справи, тому що це ваше. Коли людина горить цим, вона живе, і вона живе з надією. Це найголовніше, що повинно бути у творчості. Раді були вас бачити. Дякую. Добре, що приїхали до нас сьогодні, поділилися своїми знімками, роботою і взагалі тими почуттями, з якими ви працюєте. А це дуже важливо для кожного художника. Таня, дякуємо вам. Тетяна Шлапак була сьогодні в нашій студії. Бажаємо вам гарного настрою. Залишайтесь телеканалом «Відкритий», а ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.